На честь Дня Незалежності в Миколаєві відбулись змагання з академічного веслування на Кубок Солідарності. Подібна регата відбулась вперше завдяки підтримці територіальної організації партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». Ініціатори запливу сподіваються, що змагання стануть традиційними і проводитимуться щорічно в день народження нашої держави. Учасники регати на Кубок Солідарності змагалися в самотніх запливах на шлюпках. Стартували від Інгульського моста, фініш – біля Понтонного. Перший, хто подолав дистанцію, ставав переможцем у своїй категорії. А таких було три – дівчата, хлопці і ветерани веслувального спорту. Конечно, приятно, когда ты выходишь на старт, на тебя много людей смотрят, как бы люди начинают узнавать, что такое академическая гребля. Ну и как бы я думаю, что со временем, может, перестанут академистов называть байдарочниками, так как это два разных вида спорта, так же как и каноэ. Как бы приятно, что такое делают для спортсменов, особенно, ну, как бы стараемся представлять Николаев. Каждый год кто-то выезжает на чемпионаты мира, показываем результаты. И когда такое делают для нас, то нам, конечно, очень приятно. Мне бы хотелось, чтобы люди занимались спортом, они сидели с утра до вечера, играли в домино, сидели под пивными ларьками и так далее. Поэтому я за здоровый образ жизни, за то, чтобы спорт был у нас всегда, везде. Тем более, если посмотреть на Николаев, со всех сторон вода. Как мы можем не развивать водные виды спорта? Найстаршим учасником запливу став 83-річний Володимир Добролевський. Не дивлячись на пристойний вік, чоловік щодня активно займається спортом і своїм прикладом хоче показати молоді, що спорт – це життя. Я був на спартакіаді в 51-му році, перша спартакіада народу СССР. Я приймав участь. От до сих пор я читаю, скільки років я вже дуже багато грибу. Так що і желаю всім достигнути такого віку і бути в такому спортивному весі і категорії такої спортивної. Коли скінчилося змагання професійних веслувальників, усі охочі мали змогу сісти в шлюпку разом зі спортсменами, щоб випробувати власні сили. Здоров'я нації – це теж елемент незалежності. І наші спортсмени дуже вносять великий вклад, опять же, в питання незалежності країни. Вони прославляють Україну на міжнародній арені, на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. Тому розвиття спорту – це однозначно одне з пріоритетних направлень, має бути у будь-якому державній політиці. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.